живемо серед справжньої зеленої аптеки. Про це дізналися учасники проекту «Зроби, збери, збережи», що діє в обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Цього разу маленьким мандрівникам залами музею запропонували стати ботаніками і вивчати флору Миколаївщини. Діти дізналися, які рослини називаються ендеміками, познайомились з травним різноманіттям парку Єланицький степ та Кінбурнської коси, дізналися, як пов'язані між собою рослини і звірі. Тут допомогло оповідання Віталія Б'янки про діда та сову. Почули дві версії легенди про безсмертник, а головне – навчились розрізняти лікарські трави та отруйні. Ці знання їм були потрібні для виготовлення чергової ляльки для своєї колекції травниці. Отже, які трави кладуть у ляльку? Найпопулярнішими є шалфей, деревій, ромашка та календула. Вони не тільки надають ляльці неповторного аромату, а й мають лікувальну дію. Заспокоюють, покращують сон, лікують, наприклад, від застуди. Это куколка-травница, и для того, чтобы ее сделать, нами, работниками музея, причем практически всеми работниками, была проведена огромная работа подготовительная. Это был сбор лекарственных трав. Мы ходили по полям, собирали при помощи родителей, родных, близких. Мы на машинах возили всю эту траву, сушили специально для того, чтобы детки сделали для себя такой оберег. Для виготовлення ляльки травниці потрібно кілька кругів з тканини. Найбільший тулуб – це свого роду мішечок, який і наповнюватимуть травами. До речі, серед мам з'явився й чоловік, привів свого сина, а тут довелося взятись за голку. Хороша екскурсія, да. Ну, ми тут були раніше в цьому музеї. Знаємо, що не сильно хотіли сьогодні утром йти, звісно, син, ну, пішли. Кіра – одна з найменших учасників майстер-класу, ходить від самого початку. Я дуже чекала цього дня, щоб ми зробили травницю, тому що мені дуже подобається, як вона пахне. Травниця готова. Нагадує українську молодицю. Пишна, багато вбрано. Їй так і хочеться постійно тримати в руках і вдихати аромат степових трав. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.